Ну і українські розвідники визначили, хто саме обстрілює Україну крилатими ракетами. Оперативники та аналітики головного управління розвідки ідентифікували особовий склад управління та командування підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, яка безпосередньо причетна до здійснення обстрілів території України крилатими ракетами Х-22, Х-101 та Х-55. До складу дивізії входять 121-й та 52-й важкі бомбардувальні авіаційні полки, які базуються на аеродромах Енгельс та Шайка. Саме ці льотчики є відповідальними за численні жертви і руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять із території Російської Федерації.